Параграф 22. Щоб козацька слава по вік не пропала. Або як історики досліджують козацьку добу, хто уславився як найвидатніший козацький літописець. За козацьких часів на українських землях, як і за княжої доби, створювали літописи. Слави найвидатнішого козацького літописця зажив Саміло Величко. У своєму ґрунтовному літописі він оповів про найважливіші події від 1648 до 1700 року з історії національно-визвольної війни і Української козацької держави, навів чимало документів тих літ свідчення очевидців, життєписи гетьманів проілюстрував портретами. Праця над літописом була копіткою і довготривалою. Боячись припуститися помилки, саміло величко перевіряв кожен із документів, користувався багатьма писемними джерелами, зокрема і чужоземними. Останні частина літопису, зі слів автора, дописували його учні, бо літописець утратив зір, роками працюючи над книгою. Тривалий час праця величка залишалася в рукописі. Відруковано її було в XIX столітті без закінчення та з прогалинами, одначе, і пошкоджений літопис є безцінним джерелом із вивчення історії України. Назва літопису починається словами сказання про війну козацьку з поляками, а далі визначено основну тему національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Вказано ім'я автора Саміло Величко, згадано його колишню посаду канцелярист війська Запорізького, місце і час написання твору село Жуки Уїзду Полтавського року 1720-го. Запорізьке військо одностайно і одноголосно назвало Хмельницького своїм гетьманом і 19 квітня постановило і обіцялося стояти за нього у війні з поляками, навіть якщо треба бути головами накласти. Після цієї постанови вислано січового писаря з іншими значними товариством, щоб вони взяли і принесли на раду військові клейноди. Клейноди відзнаки, які символізували козацьку владу. До клейнодів належали корогва, прапор, бунчук, булава та печатка з гербом. Булава була символом гетьманської влади. Посланці все те виконали, вказані клейноди принесли на раду і вручили їх зараз же Хмельницькому. А ті клейноди були такі: дуже гарна королівська золотописна корогва. Дуже модний бунчук з позолоченою галкою і деревцем, дуже майстерно зроблена і оздоблена коштовним камінням срібна позолочена булава, срібна військова печатка та нові мідяні великі котли з довбишем. До того всього приставлено було три легкі польові гармати з додачою до них пороху і куль з амуніцією і пушкарями. Коли вибрали Хмельницького, на гетьмана військо привітало його в честь гетьманства і висловило загальне бажання і готовність іти на війну. Після того гучно випалили з усіх гармат, а було їх біля п'ятдесяти. Затим гримнули зі своїх мушкетів всі піші, що стояли в лаштунках посеред Січового Майдану і за Січу. Налічувалося їх більше десяти тисяч. Так палили з гармати мушкетів тричі, а тоді розійшлися на свої обіди по куренях. Кого називають історичними постатями, і на підставі чого визначають роль таких людей в історії? Таких людей, імена і вчинки яких засвідчені джерелами і діяння яких впливали на перебіг історичних подій, називають історичними постатями або особами. Погортайте сторінки підручника і назвіть імена історичних постатей, про які йшлося на попередніх уроках. Ви вже знаєте, що історичною постаттю, чиє ім'я стало символом доби козацтва, є Богдан Хмельницький. Пригадайте, що знаєте про нього, якими подіями він уславив своє ім'я. Збереглася ікона покрови Богородиці з портретом Богдана Хмельницького. Гетьмана на ній зображено в отороченій чорним хутром червоній шапці, прикрашеній білими перами в атласному жупані і на киці широким чорним хутряним коміром з булавою в лівій руці. Портрет гетьмана привертає увагу поставою та поглядом, у яких відчувається гідність і впевненість, на іконі Хмельницький молодий повний сил і здоров'я. Ікона зберігається в Національному художньому музеї України в Києві. Що джерела розповідають про гетьмана Івана Мазепу. Ще однією непересічною історичною постаттю доби козацтва є гетьман Іван Мазепа. Свідчення про цього діяча так само залишив Саміло Величко. Іванові Мазепі випало гетьманувати, коли посилився наступ на незалежність Української держави з боку російського царя. Крок за кроком гетьманщина з вільної держави перетворювалася на залежну область держави його царської величності. Щоб відновити державну самостійність козацької України, гетьман Іван Мазепа вирішив скористатися з війни між Росією та Швецією і виступити на боці шведського короля Карла XII. У жовтні 1708 року між українським гетьманом і шведським королем було укладено угоду, згідно з якою козацька Україна мала стати незалежною державою. Проте намірам Мазепи здійснитися не судилося. У вирішальній битві під Полтавою 1709 року шведське військо зазнало поразки. Гетьман змушений був покинути рідну землю. На чужині того таки року він помер. Із джерел довідуємося, що Іван Мазепа здобув гарну освіту. Спершу навчався в Києво-Могилянській академії, а згодом поглиблював знання, подорожуючи Німеччиною, Італією, Нідерландами. Гетьман володів десятьма мовами, здобувши гетьманську булаву, особливо піклувався про духовне життя. Розвиток української освіти, мистецтва, книгодрукування Іван Мазепа вкладав величезні гроші з державної скарбниці та власні. Коштом гетьмана було зокрема споруджено кілька десятків нових храмів, піднято з руїн чимало церков княжої доби. Про високий рівень освіченості Івана Мазепи та його великий політичний досвід свідчать спогади французького дипломата Жака. Балюза, який 1704 року зустрічався з Мазепою. Храм Гетьмана Мазепи. Козацька столиця надійно захищена міцними фортечними мурами, вражала ошатними будинками старшини. З усього було видно, що гетьман Іван Мазепа, коштом якого чимало збудовано в Батурині, шанував красу і добробут. Та коли французький посол під'їхав до гетьманського палацу, розташованого неподалік столиці, то надзвичайно був подивований. Перед ним постала оточена чудовим парком споруда, яка не поступалася палацам європейських володарів. Усе навіть ритуал зустрічі, що відбувалася поважно, без зайвої метушні свідчило про витончений смак і добру освіту господаря. Іван Мазепа вразив гостя бездоганною латиною. Досконалим знанням цієї мови гетьман може суперничати з найкращими нашими богословами. Подумки відзначив чужоземний посланець. Трохи згодом оглядаючи палац, посол переконався, що козацький гетьман вільно володіє кількома мовами. З лікарями, німцями, він спілкувався німецькою, з італійськими майстрами італійською. Де ви так добре навчилися мов? запитав гість. Гетьман розповів, що навчався в Києво-Могилянській академії та в одному з європейських університетів відвідав чимало країн. Завітаємо до моєї бібліотеки. Запропонував він послові. Книжки, як вірні друзі, багато можуть повідомити про подорожі, смаки та вподобання своїх власників. Французький посол побачив найкраще в Україні зібрання книг багатьма мовами світу. Проте неошатні палітурки привернули його увагу. око впало порожнє місце на одній з полиць. Вам цікаво дізнатися, яка книжка тут стояла та куди вона поділася. Перехопивши погляд гостя, запитав господар. Із відповіді посол довідався, що йшлося про книгу Святого Письма, створену понад 100 років тому в Перечистинському монастирі що Пересопниці, писано цю книгу українською мовою для використання в церкві. І, хоч яка вона рідкісна та цінна, була ж бо справжньою окрасою моєї книгозбірні, проте я дійшов висновку, що має служити вона народові, для якого і була створена, розповідав гетьман. Минуло вже кілька років, як подарував я її тільки на збудованому Вознесенському соборові в Переяславі. Із задоволенням згадував французький посол про гостину в палаці Івана Мазепи. Перебуваючи в Україні, довідався також про споруджені коштом гетьмана церкви в Батурині, Києві, Чернігові, Лубнах, Прилуках, Глухові. Переконався, що гетьман щиро дбав про українську культуру.